Трансляция все сейчас нормально будет, у нас выбивает свет, пропадает, потому перерыв. Також ми називаємо на сходу.
продовження Духа Святого своїм повне. Тому що свято Пятихресяця, як ви знаєте, який Дух Святий зійшов на землю повне. І наступна пісня має назву «Агонь». Не знаю, чому не працює з пресетове та громадське. Дякуємо. Ми вже відчуваємо сповнення цих вогняних енергій. Правда, який вогонь гарячий знисходить з неба? Так, слава Богу. І наступна пісня прозвучить українською мовою, і вона має назву «Мій храм для тебе назавжди». Ви знаєте, кожен з нас, кожна людина, вона є живим храмом для Бога. Наші класики, зокрема Олесь Гончар, писав вже дуже давно: «Бережіть собори душ ваших». Давайте під час цієї пісні ми зазирнемо до нашої душі і зрозуміємо, наскільки наш храм він відкритий до Бога. Тому що коли ми приходимо в красиві храми, в Михайлівські, Володимирські, Софіївські, в інші храми, ми бачимо дуже красиві ікони, ми бачимо, як все дуже красиво виглядає. Ми хочемо побажати, щоб Thank you.
Thank you.